155-ї школи у Шевченківському районі мчать вогнеборці. На подвір'ї розгортають пожежні рукави та встановлюють драбини. Так відбуваються спільні навчання рятувальників та педагогів. За сценарієм, пожежа сталася на другому поверсі школи. Перед початком гасіння вогню – евакуація учнів та співробітників школи. Про її перебіг розповідають самі школярі. Звучала сирена, ми згрупувалися, спустилися на перший етаж, вийшли на поле, построїлися. Дальше приїхали пожежні, почали обладнання своє доставати, проводити спасіння. Рятують на навчаннях лише манекен. За легендою, він постраждав на пожежі. Евакуюють його з вікна за допомогою носилок. А тут вже працюють рятувальники «Кобри», допомагають умовному постраждалому вибратися із вогняної пастки з другого поверху. Метод евакуації називається парашут. Такі навчання відбулися в усіх міських школах та дитсадках. Дітям знати, при яких сигналах, які сигнали подаються в школі при пожежі. Вони потрібні знати, як спрацьовує сигналізація, які вона дає сигнали. Вони також повинні чітко слідувати діям, тому що їм кажуть їхні вчителі, і найближчим шляхом разом з вчителями покинути територію школи. На цьому тижні ми проводимо у всіх закладах освіти такі заходи. Це тиждень безпеки життєдіяльності дітей. І з понеділка ми почали ці заходи у всіх школах Шевченківського району. Сьогодні ми бачимо тренування, які проходять в цієї школі, але згідно наказу Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради, сьогодні в усіх закладах проводяться ці тренування. У 55-й школі запевняють, їхні учні правила евакуації знають. Також нещодавно тут оновили систему пожежної безпеки. Це було виділено міським бюджетом близько 750 тисяч гривень. Значить, нам було встановлено нову пожежну сигналізацію, обробку горища здійснено, переустановлено нові грати на розкривні, доведено до норм шляхи евакуації, також закуплено протигази нові і пожежні крани. На евакуацію учнів та співробітників школи рятувальникам знадобилось 2 хвилини. По завершенні протипожежних навчань діти повернулись на заняття. Самі ж рятувальники кажуть, такі заходи влаштовують, аби запобігти трагедії у реальному житті. Яна Потоцька, Сергій Регеда, телеканал Z.